Олена рік тому купила квартиру у новобудові. Зараз у ній ремонт. Каже, ще навіть не встановила газову плиту, а вже з січня почала отримувати рахунки за транспортування газу. Доставка прийшла на досить суму немаленьку, як для нас аж 110 гривень. І, чесно кажучи, я не розумію, за що я маю платити таку суму, якщо ми там ні дня не прожили, і лічильник так і стоїть в нас на нулі. З аналогічною проблемою прийшла до центру обслуговування споживачів «Вінницягазу» і Наталія Поліщук. При нульовому споживанні газу має платити по 300 гривень щомісяця за його доставку. Мені, виходить, в платіжці написали 3 тисячі кубів. Я ж реально їх не спожила. Це невідповідно, це завищена сума. Тобто це 4 тисячі гривень, виходить, за рік, який я ще не споживаю і не користуюся. То явно для мене це забагато. Окремо за газ, як за товар та його доставку, українці платять з січня цього року. І тут парадокс. Ті, хто приєднаний до мережі, але впродовж кількох останніх років не використовував жодного кубу або ж лише придбав помешкання і ще не користується блакитним паливом, отримали найбільші рахунки. Хвиля обурення прокотилась країною. І це змусило НКРЕКП змінити свою постанову. Перша група споживачів – це ті українці, які використовують газ лише для приготування їжі. З квітня щомісяця вони платитимуть за розподіл газу 3 гривні 47 копійок. Друга група споживачів використовує газ для приготування їжі та підігріву води. І платитимуть такі користувачі 11 гривень 21 копійку. Третя група – споживачі, які використовують газ комплексно, в тому числі і для опалення. За його доставку платитимуть 27 гривень 95 копійок. Для кожної із цих груп встановили мінімальний обсяг споживання газу – 39, 126 і 314 кубів відповідно. І навіть якщо впродовж року використають менше, заплатити доведеться за транспортування саме таких обсягів. У квітні такі споживачі отримують оновлені рахунки, їм буде здійснено перерахунок, в тому числі за січень, лютий, за березень. І ті споживачі, які вже сплатили за розподіл газу за січень і лютий, їм також буде здійснено перерахунок. І якщо буде залишок коштів, то буде залишений на рахунок майбутніх платежів. У «Вінницягаз» пояснюють, це солідарна система утримання газового господарства. За ці гроші ремонтують мережі, понижують тиск, працює аварійна служба. Якщо хтось не хоче сплачувати за розподіл природного газу, єдина альтернатива – це подати заяву про механічне від'єднання від газорозподільних мереж. Тільки тоді припиняється статус споживача газу, розривається договір розподілу природного газу і припиняються відповідно нарахування за розподіл газу. Але відрізаючи трубу, слід пам'ятати, для поновлення подачі газу доведеться заплатити не 1000 гривень. Лариса Бондар, Сергій Кошарський, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал «Віта».